хитрого карай, а простої вірних завжди пам'ятай. Я цар великий на царяту, що побажаю все зробити з вами. Дощі, посухи, неврожай, сніги завольні на всі простори. Біду наслати на всіх без розбору. А як захочу, то і ж години люди вмирають, Бога гине. Мої великі міцні руки зішлють вам сльози, болі і муки. І все ото, то я в нагороду тримаю всім вам, всьому народу. Хто був прихильний до мене гарно, той буде жити собі достойно. А хто не хоче мене поважати, того я буду нещадно карати, голод і холод на всіх посилати, синів на війни на смерть посилати. Але то файно в тебе, служинник, дуже я люблю прихильних створити. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Що є нового? Добре, що застали тебе тут, старого. Нас до тебе послали наші селяни. Бо більше терпіти сил немає. Ми від свого нашого люду. Кожен терпіти вже більше не буде. Дивись, кінчається вся твоя сила. Божа десниця проголосила, з царського трону ти мусиш зійти. Бо вже новий рік до нас має прийти. І нами тепер буде володіти. Кого? Мене царя захотіли вчити, мене старого замість водити. Не дочекаєте чорні круки, короткий ваш розум, брудні ваші рухи. Тоді хлопці ці грали, не ходи до гною далі. Але не пхай вас до чужого броса, бо я царя був і буду, і правити світом. Господь з царю, на ваш розум, то воля не і наша, а нашого люду. Бо навіть як скоро, то тяти мусить. Ліпше ти хай прийде собі з Богом, бо наробив із над пакостей много. А то які такі пакості? Ти ще будеш питати, кого назвали, а ті бурі і сльоти, що ти нам послав, коли на рідну полі дива починав, не ще ти сіно і садовину, виморів на рідні кодобину, назвав якусь страшну хворобу, на люди пшеницю хворобу. Мені так захотіло, плем'я погане. І я весною щастя сподівався, мій сад так пишно розмітався. Мав я надію на садовину, думав, продам сі десь половину, а решта було би дітям на зиму. А тут серед дня ні сіло, ні впало, гримало, гуділо і блискати стало. Молоді дерева всі поломало, корінням старшим поперевертало. Ой, не зацепились ми, добрі люди, від тебе, іроди лайдаки. Візьміть цього мужу, спаліть 3 місяці зразу, щоб не розумів, будь-яку заразу. Можна маланку вести до моєї до хати привезти. Можна, ведіть маланку. Слідся суніж аж до ранку. Наша хата хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька. Архангели, соангели, керовим і серафими, пісні поймуть новую, Богу присвятую. Наш Христос родився, з дівів оплодився, звезда нова воскресла, новий рік принесла. Пастирі є дрожуть, Бога в кілі бачуть, друже,
Я тебе слышу, то есть ты порог. Наша мама, я знаю, что там мальчик.
ганяти. А ще мені ти не даю корову тут посуд вирішати. Дядько, батько, що ж не робив? Наші старого дітей пустив. Молоко припало, вона замі впало. Тепер кого нам міняти? Де гензалам їсти взяти? Ой-ой-ой, бідний цяган. А ти ще й немає. Що верхою, що ведро, тільки тої плат нема. Платить до п'ятого? Кого кусок молока? Та його нема. Платить ще потерма. Ой, Волонь, що ж не робив? Чим будем тепер платив? Щось не зробив? Як не маєш ні до грошей, то давай маланку. Я візьму її до шатрина, бо думав коханку. Ти, старий Вархована, ще будеш дратувати? А ну маєш собі на кузні міхи надувати. Я подарю я тебе і твої дні. Бо ти будеш маху дарні на жінкою своєю. Є, жінко, за що тебе готове платати, то все ж тільки на тобі будеш мічтати. Хто за шуш, хто за крик, хто за спориш? Я жду ответа. Мочите ви, дорогі народа, всі за мною, все вставе. Пану, пану, а ми тут ні при чому. Пусти нас, пане Січі. Ні, розповідайте, що то. Та мені, пане Січі, то не сапан Маланка, що носила в шапці води, бо не мала спанка. Що вона доїла? Таку захочила. Молоко пішло на землю. Циган хоче плати. А той вас не дає за молоко плати. Циган хотів за то Маланку. За богатку взяти. Той не дає, той не хоче. І цей хоче. Тепер взялися у голову, а чи купили там? Тихо, син, а я все віжу. Пахне тюрмой. Цига, дід на сирту в хаті. А ну, марш за мной. Пане Шан, пане, а за що таке ви не спати? Ми до хати то прийшли. Загулювати. Файно віншувати. І маленьку мою дівку людям показати. Дивіться, пан! Дівка як калина. А вже файно як у божці. Добра солонина. Правда, правда, пан? Ми колінували, і колеги за тим паном. Ми з ним жартували. Немає ніць до нього, а не до його дів. Пане Шан, добро, піти горів. А й так будеш, як кажу, друга потав. Слава Богу, миру домі. Щастя в році вам новому. Засіваю вас зерном, щоби вам добро було. Щоби хліб і вино. Речка, жито і пшоно, щоби жили, як самі знали. І нігде ворогів нема. Дякую, Господи, що вчасно ще дістав. І всіх нас від неволі нині врятував. Пак його шанли проклятий. Вже хотів розповідати. Від вас на різуну, тюрму на пастилон. А яку таку провину, а випала наруга, що вриконали до тюрми, вас веде Петюха. Ти чого сюди приплється? Вимітайся з хат. Ти хто такий, що мені мозги вправляє? Хоч дивись на мене, не вгадаєш. Від ким я родом і як звуті не знаєш. Коли колись прийшлося на світі бувати, то й прізвисько моє може гадати. Ім'я в мене не одно, а їх є докати. Вже з тої війни не почитаю, дозарітного дати. Милостивим добродієм ляхва називає. А для тебе я не чар, я смерть, бо я знаю. Вже недовго панувати тобі на країні. Відітремо вас на порт, старі свійські. Боже, з хлопцями не раз ми пиво варили. Пив турчин, мен пив, реакцію на диво. Багать свійку землі, надіюсь з того пустуля. Не скінчайте її горів від того весілля. А надія моя, певно, мушта сірова. Та іще не заржавіла шабля моя славка. На нас німка і одна за всіх провина. Тяжко, важко рідностовно України. Я до своєї хаті не можна співати, а за слово українське всіх садя закарю. Тихо, сволочі, знаю, секці бір пойдет. Ви бандари, ви враги, буря вас найдет. А ну, хлопці, візьміть дурня. Наберіть рушницю. І степкими 25 не ще поясниться. Маєш право дві лайдаку, як ті стрілю зараз сраку. Ой, напевно! Про моя маланка. Накопала ті штатині ні того панка.
добра жінка. А, ти калати не спіши. Та не зарікайся. А жінку ще придуми, та й же не хайся. Весь подай, прогадай. А шаманку не проморгай. А, наша малая, а я проводяся, добре чоря, може і сміяти запуся. Щоб зачали тя, сину Божий.
що в хату пустили, бідних людей, як Бог каже, до себе приймемо. Просимо господаря ночувати, бо зоря не сяє, страшно йти в дорогу, бо блуд все чіпляє. Збілись геть з дороги, від свого стада, темна нічка нас настала, ой, трудна то наша рада. Довго ми блукали в полі, чіли потумили, і прикакли на кулі на Богу помолили. Помолили старі Богу, прилягли в долині, ти заснула теплим сном, мов рідній хатині. Але раптом серед ночі нас зірвало ясність очі, ми злякані повставали і не знали, що це діє, чи вогонь, чи десь пожежа, небо аж жаліє. Це не горить і не світає, і ще не скоро буде день, та не Вифлеєму щось палає, не значить, щось горить. Свіче, браття, лихо з нами, ангел Божий з неба сход. Ви не бійтесь, люди чесні, я до вас посол небесний. Значить, добра, апостоле Божий, є в тебе новина. Мир вам, браття, мир голошу, славну звістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі, на яскині, в яснах дивних, жито сіні. Тепер Бога величайте, пісню йому заспівайте. Роже Бог Христос, ангел прилетів, роже селу звір. Жида білі, білі німці, мусульмани.
Бив москаль, били козаки, ну а ще живий бідата. Уряд має добрі гроші, а до них усі розковші. Пил, слав, шесть жінок. Де до них віддай жінок? Як жирети, я вступлюся, але я ще повернусь. Відміняйте царські урата, дай царські розв'язати. Бо він цар усього світу. Де Ісусові не наліти? От ви, кляті, де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія і Надія, і Месія? Де родився цар той новий, що на мене засікав? Оцим гострим мечем сталі, щоб не йшов він у світ далі. А ви йому покорялись? Добре, що я вас тут маю, зараз всіх тут покараю. Великі царі, до тебе прийшли три царі зі сходу. Можу побачити. Стійте, стійте! Що за люди? Ми самих слов'янських буде. Яку новину несете? Я, Володимир, київський великий князь. Царю прийшов клонитись, що Божу милість дасть. Я власне серце дам йому в віру. І принесу народ святу Христову віру. Я, князь Данило, вірю в цю бороню, супроти орд поганських стану на борню. Провадить нас зоря з небесних височин, де цар Ісус родився, Божий Син. Любов до Сина Божого – то не слова. Спаситель наш на наших округлах. Великий цар Іроде, ти поможи. До царя світу шлях нам покажи. Що ви можете і як? Цар над світом я, і тільки я. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Геть звідси, геть, бо всі вам смерть. Радьте, слуги, що робити. Славний цар, мій совіт, ви ще жида підписаєте? А ну, воїни, покличте мені Мошка швидше. Мошку, Мошку, кличе цар. Так ходьте на урват! Мошку! Іро прийшла! Так, як маю цар! Іро прийшла, зараз побуде до лікара! Бай-бай, цар! Йду, йду, цар! Добрий вечір, пане Куру! Скажи мені, Мошку, де Бог народився? Задели, розтіли, рубали, стругали, от таку табучку мені дали. Ти ще, Мошко, що плетеш, бо ногами задереш. Задиву, я не хочу задиву. Дурцю жінку моя, десь! А ну, Мошко! А ти п'єш, та не п'єш, вила п'язиця! А я тому не могла тут ваші потриня. Ході, жіне, танцювати, якщо хочеш життя мати. Читай, жіне, все, що знаєш. Вестеєм і так місць у яскині між бездятком народилося дитятко. То так світу народився. Душ та пана той дає, а нам мата не дає. І не дам. Виросте дитя, а бере твоє дитя. Царство святу зруйнує, а своє зруйнує. Дай, солдати, годі спати, ви по всім краю йдіть. І на царській принесіть. Всіх дітей в краю зібрати, до двох рідків постирати. І мого сина не лишати. Все мале дитя в яскині вбити мусите ви нині. Хто спротивиться наказу, смерть скарає їх відразу. Що за тія ти лукав? Знає світ, що ти не правий. Ти замість пристав бити, то ж тепер тут не жити. Іроде, твоя свобода меж не має. Не в силі серце не сприймає твою жорстокість. Твій меч не скорий, ні, бо ти горітимеш в вогні. Смолі кипітимеш в лукаві, і більш не будеш панувати. Як ти смів зайти до хати і мене перебивати? Я козак із-за Дніпра, козацького роду. Пережив же мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні, стіж богині спала,
А сьогодні вгорі зірка ясна засіяла. Поставали не раненько, почали збиратись. Послав мене отаман про усе дізнати. І ти, на Ритві убогий, теж вітаєте того Бога? Народ український Бога віру має. Ісуса народження щиро вітає. І щоб захистити Божу дитину, до бою стане кожну хвилину. Так, твою волю ми вчинили, сьогодні твою перебили, а не від них, від твого сина, тим була моя провина. Геть від мене, геть голото, я потоплю вас в болоті, я посаджу вас на спис. Гей, смерте, смерте мила, вірно ти мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. Тож прошу ще одного, хай кров не покірник тече рікою, махни своєю гострою косою. Тут, панове, я з козою, ніби кликав хто за мною, кого маю я спасити? О, моя ти смерть мила, вірно ти мені служила, і косила ворогів всіх, кого я повелів. Смерть мила, тож прошу ще одного, смерть мила, спаси того, хто гаштетний народився і на кров мій надосився. Ні, не буде його царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Йому маю я служити, а тебе повинна вбити. Сатано, почти узвися і за мене заступися! Не трудився, мій брате, в пеклі там царювати, бо я давно чекав на твою душу, а тепер тебе забрати мушу. Ходи, ходи зі мною в тепло, тут тобі холодно, а там де тепло. Тут твоє чотиня розслужує. Ніщо без скарбу не пройде, і ніщо не минає, і над катом кожним междолі звисає. Я віншую вас тяжи, хай ся гріш у вас держи, хай вам дітися веду, хай яйця знесе кугу, хай вам буде молоко від корови, від бико. Ну, дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, бо діряві кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші папірові. А за те є віншування, дайте щось, не є в ідеаля. Хай буде хліб, хай буде у вас горілка. Добре, тепо поспішайте, Сина Божого віддайте. І всім людям говорить, що Христос прийшов у світ. Можете йти свобідно і служити йому гідно. Тож прощайте, добрі люди, в щасті, в спокої живіть. І діточок любить країну самого молоду. Хода і прощавайся, і завтра прощавайся. Нам у вас любимо, хай біда зустрічається. Бувайте здорові разом з діточками. Нехай легко минає і вас не знає. Нехай корівка і бджілка вам родить. І чого і пшениця, і усяка пашниця. А ще чиста діва мати своїм опором захищає вас від Богом, з усім вашим хворим. Хай у щасті проживає вся ваша родина. Полядуйте, веселіться, повесела днина. Приніс я вам нині веселу родину. Чудо, що сталося у Вифлеємі, у Бога і Стаєнці, ясно в Лесіні, Христос народився в Києві Поріжні. Звізда засіяла, ангели злітались, співом прекрасним Ісуса витали. Ми сорізні згору, Ісусом склоняли, дари великі, пастухи витали Ісуса дитятко, і дари принесли маленькі дитятки. Хлопці маленькі, Ісусу добрі розстаємці, всі сорізні згору, я подобаю. Thank you.
також і всіх учасників вердепу, хочу подякувати організатору, сценаристу Марії Михайлівні. Ви знаєте, коли я прийшов на репетицію і побачив Михайлівну, він в горлі стиснув кумок. Я не міг слова сказати, бо всі ми знаємо, з якою хворобою вона бореться. Але Господь Ісус Христос добрий є, милосердивий, Він підняв її з того ліжка, дав їй здоров'я за всіх наших болтов. Тож Марія Михайлівна сьогодні ми обдякуємо і хочу побажати тим новим році щастя, здоров'я, много-много їх прожити. І ще дочекати багато років і розвеселяти парафіян. Дякую. Сьогодні хочу я подякувати також і нашому регенту, він у нас такий, напевно, є один, різно поновити в співі, вміє навчити, і ми так скажемо, можливо, не всі знають, але ми виграли з одною лауреаткою з української премії, Сучанця Даною Кравчук, перше місце в нашому деканаті «Популярка», і це завдяки також нашому пану Роману. Сьогодні хочу подякувати і нашим чоловікам, які відгукнулися, поставили до нас такий гарний вертеп, переживали трохи, бо давно виступали, але це було не перевершено і це справді захоплює. Не знаю, як вас, але мене захоплює. Хочу подякувати і нашій талановитій молоді. У нас молодь дуже талановита і я забігаю трішки наперед, дозвольте мені це зробити. Іде в нас Великий піст наступає, і декілька років назад ми ставили цю виставу «Блудний син». Вона надзвичайно є гарного характеру, каяльного, багато чого можна з нею повчитися. І я десь так вірю, що Марія Михайлівна займеться тим, вона ж сміється і каже, що згідна. Може, вибору нема, напевно, так? Тому дав Бог, що ми почали з доброго, здорового старту, почали з такого різдвяного концерту з різдвяним духом. І цей різдвяний дух, дух цих колядок, вердепів, цієї прекрасної маланки наших дітей, нашої молоді, він нам буде давати на цілий рік певне таке натхнення. І в нас ще, якщо ми вийдемо з залу, ще довго буде звучати ця колядка, ці спогади, ці сценки. Ми будемо ще обговорювати тиждень, два, ну, може і місяць, але воно залишиться в наших серцях і в нашому, нашій уяві. Тому, дорогі мої, всім вам дуже дякую і також дякую нашій такій прекрасній аудиторії.
бо якщо б вас не було, для кого було б цей виступ. Тому дуже вам дякую, нехай Господь Бог усіх наших учасників, наших організаторів, пані Марії, пана Романа і всіх вас дарує здоров'я, Боже благословення, щоб ми завжди так чисельно збиралися. Ну, звичайно, що маємо збиратися на якісь виступи, тому Марія Михайлівна нам це пообіцяла. Тому нехай Господь Бог, дорогі мої, всім вам, присутнім нашим глядачам, нашим учасникам, я просив би ще вийти на сцену, хто перебрався, хто ні, щоб ми заспівали всі разом одну колядку, але всі разом. Нова радість стала. Добре, тоді вже собі підемо додому. Прошу виходити. Ми вже поперебиралися, поспішили трохи, але того нічого. Христос рождається. Тільки ще сфоткай нас, Славі.